5 років в'язниці та штраф понад 3 тисячі доларів. Такий вирок оголосив прокремлівський Севастопольський суд незаконно затриманому українцю Дмитру Штиблікову. Його звинувачують у буцімто підготовці терактів на півострові у так званій справі українських диверсантів. Брат Дмитра Штиблікова Олексій повідомив, засідання відбувалося у закритому режимі та тривало 50 хвилин, після чого текст вироку роздали обом сторонам. Поки невідомо, чи подаватиме захист апеляцію. Незалежних адвокатів до Штиблікова не допустили. Він уклав досудову угоду зі слідством, тобто визнав свою провину. Українця затримали рік тому у Севастополі. У ФСБ заявили, він український розвідник і готував диверсії на об'єктах військової інфраструктури Криму. У Міноборони України цю інформацію спростували.